Чи знаєте ви, що у фільмі «Славні хлопці» Де Ніро не сподобалося, як відчуваються фальшиві гроші в його руці, і він наполягав на тому, щоб використовувати справжні гроші. Тож реквізитор вийняв кілька тисяч доларів власних грошей. Наприкінці кожного дублю нікому не дозволяли залишати знімальний майданчик, доки не повернуть і не перерахують усі гроші.